lì si è detto, dall'ecco, snecare il tuo volì, snecare il terzano, di qualsiasi cervici di lavi. Per lì vi dico, una carfora, mi snaiamo, adesso c'è casa, c'è, e mi snaiamo da chi fa. I snui e i snuval, tutti i rocchi, poi, perché vedete, mi bratti, mi poli zerova, mi fai lo zerova, gli acchi mi stupav, di pseudonimo Ores, oggi mi fai lo Ores. U mi fai lo Ores, da una velika tuha za batkivščinoju, zvečajno, ja vam pročitaju jeho virš, potim na zaključenje bo virš, varpi to, še bilo pročitati, nadzvečajno, rasili. Якщо можна так висловити сенсію, що обмежуватися ланцбарці визначення. А я хотів сказати, що він дужив за своєю батьківщиною, і він, а він перебував у той час Німеччини. Навіть Німеччина в 1945 році приступила до так званого Wiederaufbau, тобто до відбудови своєї країни. Отже, до відбудови своєї країни, і це, цьому можна було заздрити, особливо нам, мігрантам, які вже себе визнали такими, які не могли прийти взяти участь, взяти участь у цій активності. Їм нічого було, ні за що було братися, розумієте, бо вони не мали, вони жили на чужині, вони розпачливі, вилука. Вели велико, накажи, це то дай і мені, Боже, змогу так само почати діяльність нову після війни, коли вже вийде вода на війні мови, щоб і нам можна було взятися за. Звичайно, що відповіді на це бажання він не одержав. Орест. Він не одержав. Говориться далі, що час все одно йде вперед. Отже, ростуть на вежах дерев'яні леви. Просто розростаються грідом чи до місцем дерева. Це не найраніше. Зло морозить дичі. Тут він підходить до, вона радше, я маю на увазі Емманіос, це вже не Орест. Тут вона підходить до іншої теми, власне, до теми, до мотиву, який вкидається в неї сюди. Ростуть на вежах дерев'яні леви, клітини сонця зелено, русло морозить дички. Це він, це вона знайшла у такого Нінея, маляра Рафаелівського, який, власне, і намалював Офелію. Бо вірш оцей, який я вам читав, зветься «Плач по Офелії». «Плач по Офелії». Я вам відразу цього не сказав, але тепер воно буде зрозуміліше. Отже, «Плач по Офелії». Там, на відповідній картині, ми будемо зупинятися про цікаву модель цієї картини, про цікаві теми тих же самих прерафаелітів, але справа в тому, що на самій картині ми бачимо, як Офелія, яка точилася, пливе по річці, отже, фарватері, найсильніша частина річки, її несе геть і вона справді пливе вліво. Тобто це буквально взято з відповідної картини. Це буквально взято з відповідної картини. Русло морозить дички. Тут вона росла. Це її земля. Ви знаєте,
ήταν η τραγέδια και κάτι το πλαϊνίδικο, το Χάμλετα, γιατί θες που βρήκαν βουτσιόμε, στις Σλοβάνδικοι και ο Φοέτα, Μάιρο Βάζι, με το Ρεμπό, Φρανσουσκό. Τούτο να ρωσλά, κυφαρλάτερο, διπνώσε, κύριο, δίνω, με ουγευλιάριο στο μητσέψε. Προμήνια, σόλτσια, ходить по крилі, а він її шука. Це, звичайно, те, що відбулося, це мотив, який нам нагадує про те, що в світі існують несправедливості. І крім того, на початку сказано, що, отже, гребці зникають, чоловічки в лаві, тут знову зникання, тут так замість, тут паралеля до чого? До того, що не говорили вже про такі, про таку рослину, правильно? Сон трава. Так, я? Прошу. Так, є, отже, я зараз надіюся, але я не знаю, чи мені вдасться. Ви мені вибачте. Малася Ема Андієс. Ось те, де він шукав її, як словнику. Весна розквітла, третя в чужій землі. І радість б'ється з рога прищедого. Але без сон трави овесно я не вмію радіти повно. Вона дитинства дні супроводжувала, в покоях завжди стіл прикрашаючи, і завжди ціль була принадна в любій гостині у барак квітневих. Колись неждано день, білоросий день, по роках труду нас приведе до мене, зато додому. Моїм очам утішно буде зріти тебе, о зело прекрасне. Душа скитальця, довго відчужена від краю предків, тугою повниться за ним. Але подвійне щастя світлих побачень ростить розлука. На думку красну, мріючим захватом, п'яніє серце, дух мій підноситься. Проте утоми час похмурий, острах і сумнів. Видіння студять. О горе може статись. Душа моя бідою років пита і звітрена. Твою красу і чари свіжі цвіти отчизни уже не прийме. Оце і є модель того вірша, який зветься «Плач по Офелії» у на цьому я чую. Я ще хотів сказати, якщо вас щось цікаве, то прошу. Умови, які існують у світі. Театро не було як експерті великих майстрів. Самостійною, де вона має тепер свій власний голос, але цей голос завжди буде, звичайно, зростати, тобто постійно. Я певен, що це справжній. Потім Ремарук Ігор, знаєте, я про цей голос, про цього поета так само можна сказати з великою надією. Thank you.
несе вона якісь моральні якісь критерії чи ні? Безперечно, передусім красою своєю, естетичним певним. А краса – це і є наймораліше, що є на світі. А позаморальна вона, вибачте, в якій ти? Це якраз позаморальна. Чи може гермонетична поезія опанувати будь-яку поетичну форму? Не є прикосів, бо ми асоціюємо це річ з іншими категоріями, іншим сприйманням світу. Не всіх, бачите, скажімо, європейських критиків, це хвилюють. Отже, вони просто як він припас, добре припас. Просто континіальний приклад, це вірш, то вони скажуть, там немає нічиці. Бо він передасть не до нас, що живе в цій поезії. Очевидно, одного можна порушувати, підбувати, думати, хто Алієва, артист, і його працює, а другий може там, послідовно, часова якась на своє місці, чи як. Значить, як писав до різної природи, як може почути естетично почитати. До речі, чи те, що... Естетичне відношення слова до пісні. Це не значить, що якщо вони не зрозуміють тексту, це не значить, що в цьому оригіналі немає виникати, то я буду в міру своїх сил і можливостей вам коментувати. От бачите, тут поки я відвернувся, там вже і починається кулуарні бесіди. Значить, я вам дякую за те, що Олег Йосипович, доброго вам здоров'я, приїжджайте до нас і прочитайте не одну лекцію, а цілий цикл. Дякую.